Приблизно потяги змінили свій розклад руху від 1 до максимум 20 хвилин. Єдине, що в нас відмінили курсування двох поїздів через вокзал станції Тернопіль, а саме 13-14 Солотвино, Київ, Київ-Солотвино, а також Івано-Франківськ, Миколаїв, Миколаїв, Івано-Франківськ. Ці поїзда будуть слідувати тільки зміненим маршрутом через Долбунів. 3 дні тому відкрилась продаж на всі поїзда з нового розкладу руху. Відповідно, в перший день було багато людей на вокзалі і трошки був збій в мережі інтернет. Але на сьогоднішній день, ви бачите, вже все стабілізувалося і особливих якихось таких труднощів немає.